запитую про ваше здоров'я, наш перший сюжет. Не доведи, Боже, вам захворіти. На вас чекають фармацевтичні комерсанти. Управлінням по боротьбі з економічною злочинністю ВВС у місті було проведено заходи по виявленню фактів торгівлі медикаментами приватними особами. Затримано 7 правопорушників, у яких вилучено медикаментів на кілька мільйонів карбованців. Нас зацікавило джерело надходження дефіцитного товару до торгашів. А де ви придбаєте ліки? На ринку, у людей, прохожих. А крім ринку, де берете? Ну це в Росії можна купити, там дешевші ціни, ніж у нас. Скільки ви отримуєте приблизно у місяць? Ніколи не рахував. А в день? Ну, в день 50-60 тисяч. А цей хлопець мав на руках не тільки ліки на суму більше 700 тисяч карбованців, а ще й ліцензію Міністерства охорони здоров'я України на торгівлю ними. Звідки з'явились у нього ліки та цей папір, зараз з'ясовує слідство. Ось такі вони чарівники, що приходять вам у тяжку хвилину на допомогу. Чатують на вас, як на чергову жертву. Сьогодні здоров'я стає привілеєю багатих. Тож кому потрібне таке фармацевтичне павутиння? Відповідальні особи установ охорони здоров'я поки що мовчать. Продовження цієї болючої теми дивіться у суботу, 9 жовтня, по 7 каналу у програмі «Місто» студії «Гравіс». Тринадцятирічний Вадим з групою однолітків скоїв близько 10 квартирних крадіжок. На його рахунку і викрадення велосипедів. Скільки? Сам не пам'ятає. Таким промислом займається давно. Дарма, що віком не вийшов, а злодійського досвіду вистачить на дорослого. Щодо батьків, то має одну матір. Та їй не до нього і не до його семирічної сестрички. А де мати працює? Мені працює. На що ви живете? Мать їздить в Польщу, в Турцію, в Москву. З ким ви остаєтесь? Я з сестрою стаюся. Вдвоєм? А знаєш, вона знає, що ти брехав в кому? Да. Що вона тобі за це робить? Нічого. Ось так, за байдужість дорослих доводиться розраховувати своєю долею. На діті з Луганську 13 років. З Ігорем із Житомира познайомились на залізничному вокзалі. Мандрували із циганами. Потім їх взяла у свою справу 18-річна Наталка. Минулої середи піймали на гачок дядю Славу. Той зняв на ніч куток, пригостив вечерею. Вони ж у нього поцупили 1 200 000 карбованців та особисті речі. Дітей із приймальника-розподільника незабаром заберуть. Та чи надовго? Відкинути на узбіччя не потрібно нікому.